Дивіться, посилення мобілізації, я гадаю, що не буде, тому що за мобілізацію відповідають Збройні Сили України, а саме конкретно територіальний центр комплектування. Ми не маємо жодного впливу на ці підрозділи. Ми так будемо набирати, звичайно, буде збільшуватися кількість військовослужбовців. Це буде зроблені заявки до територіальних центрів. Також ми дуже сильно розраховуємо на людей, які будуть добровольно приходити до нашої військової частини. Якщо комусь буде цікава інформація, розташована, розміщена на офіційній сторінці Facebook військової частини 3052 Національної гвардії України. За цими номерами телефонів потрібно звертатись. І далі вже фахівці будуть супроводжувати призов і прийняття на військову службу. Критерії відбору – це фізичне та психічне здоров'я, це проходження звичайної військової лікарської комісії в територіальних центрах комплектування за місцем проживання. І, звичайно ж, щоб вони не мали жодних шкідливих звичок і шкідливих залежностей. І також не мали судимостей і пройшли співбесіду з нашими фахівцями і були згодні служити в Національній гвардії України.